Що? Дуже багато людей проти. А ще не знали, а там не знали. Як це не знали? Вони хочуть відбувати, там воно само собою. Воно буде викидати. Вік ті сторони вагу додаєте кожен кефір. А я не чую. А не знаю, что это. Не знаю. Забыл за нас как. Стоим. Нас. А теперь раздубляй. Вот начинается период. Загрузим все равно. Стоїть нога, бачиш нога, хут дивись, бачиш, плече накриває. Плече за клином включається. Диви. Бачиш? Там? Бачиш? Вирівнюється. Знову. Бачиш, я вирівнювався. Просто вирівнювався. Так, так. Воно само по собі виходить. Я просто вирівнюся зі штангою. Стоїш? Стоїш, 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 стоїш. Кожен носок взагалі. Просто треба зберігати кут нахилу, коротше, над штангою накривати плечима до останнього.